Олімпійський день мандрує планетою і дістався Рівного. У парку Шевченка зібралися активні, спортивні та завзяті, щоб долучитися до святкування з нагоди створення Міжнародного олімпійського комітету, який було засновано 125 років тому. Головними дієвими особами свята стали школярі та вихованці місцевих спортшкіл, які взяли участь у різноманітних спортивних конкурсах. Організатором дійства виступив обласний центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх». Сьогодні ми традиційно проводимо Олімпійський день в парку Шевченка. Беруть участь всі категорії учасників, і від представників інваспорту, і дошкільняти, школярі, студенти, ветерани. Основна програма Олімпійського дня – це бігові дисципліни, але крім того ми пропонуємо спортивні конкурси для всіх бажаючих, які також будуть тут в парку Шевченка проходити. Головна увага серед учасників Олімпійського дня була прикута до індивідуальних забігів. У кожної вікової групи була своя дистанція. Переможці забігів отримали пам'ятні сувеніри. Учасник забігу Андрій Пелех займається настільним тенісом, але щороку бере участь у подібних забігах. Сьогодні хлопець долає 500-метрівку. Кожного року тренер нас сюди приводить і ми бігаємо кожного року. Треба поїхати десь на змагання, показати іншим, що це треба займатися спортом. Якщо для найменших такі спортивні заходи в першу чергу це можливість весело провести час, то для їх тренерів та вчителів нагода прищепити дітям бажання вести здоровий спосіб життя. Вчителька фізичного виховання 28-ї рівненської школи Ірина Борисова привела на Олімпійський день 6 своїх учнів, які, за словами педагога, люблять спорт та розуміють важливість бігу. Враховуючи те, що зараз наше таке суспільство важке і наше важке життя, тобто і харчування у нас не таке, як потрібно, і спосіб життя у нас не такий, як потрібно, то стараюся дітям це пояснювати, діти з охочістю, особливо з менших класів, якщо ти починаєш з ними працювати, то вже до старших класів вони знають систематично, що це треба праця над собою, і тоді досягається якогось певного рівня дитина. Організатори Олімпійського дня певні, що не так важливо, хто перший з цих дітлахів дістався фінішу, адже глобально для малечі це лише старт спортивних починань, дорога до здорового та щасливого майбутнього. Микола Брижицький, Михайло Кушнирчук, у ритмі подій.